Патріотичні святкування. На сумчан чекають три вихідних дні, насичені яскравими подіями. Святкування розпочнуться вже з 21 серпня. Село Підопригори на Лебединщині прийме фестиваль «Єдина Сумщина, єдина країна» за участю колективу студія «Квартал 95». 23 серпня відзначатимемо День державного прапора, а 24-го – у День незалежності України. Не забудьте одягтися в національний одяг та вирушити на традиційний парад вишиванок. А потім відвідати концерт духової музики біля Альтанки та рок-концерт «Україна – це ми» біля театру Щепкіна.